Незважаючи на те, що з 15 квітня Сергій Шутько усунений від виконання своїх обов'язків, він юридично ще перебуває на посаді головного лікаря ЦРЛ, але зараз на лікарняному. Також Сергій Шутько залишається чинним головою Покровського госпітального округу і місцевим координатором спеціальної групи з охорони здоров'я у Донецькій області. Саме в цій якості він нещодавно побував на зустрічі із Уляною Супрун, де обговорювалося питання реформування медицини другого рівня, до старту якої залишилося трохи більше півроку. Згідно з планом реформування, основним його принципом є зміна фінансування. Тобто субвенцію, яка зараз приходить на лікувальні заклади з державного бюджету, з 1 січня 2020 року відмінять. Договори з Національною службою здоров'я України і ті лічебні заклади, які заключать ці договори, ті отримують відповідне фінансування. Ті, які не отримують, не будуть заключити договори, договори не будуть заключені, фінансування не буде. І це жорстко. Це лежиться на плечі місцевої влади. Ще одним критерієм підписання договору з НСЗУ є повна комп'ютеризація лікувального закладу, видання локальної мережі, ліцензійних програм, документообігу та інших. Если сейчас местная власть сейчас не найдет деньги на компьютеризацию и внедрение программ e-health, там, неважно какой программы, в лечебное учреждение, то завтра не будет искать деньги на зарплату всего учреждения. До речі, як зазначив Сергій Леонідович, зараз, враховуючи нинішній фонд заробітної плати, утримання Покровської ЦРЛ державі обходиться у 70 мільйонів гривень. Єдине, що у першому році роботи реформи на другому рівні – при непідписанні договору держава гарантує оплату медикам у розмірі 60%, далі – ще менше. З учетом тих услуг, які на даний момент оказують лічебне учреждення, 60% від цієї суми будуть гарантовані. Остальні проценти, 40%, у кого-то вийде більше заробляти, у кого-то менше, буде давати можливість лічебному учрежденню либо закриватися, либо трансформуватися, либо думати, що ж робити далі, для того, щоб можна було зберегти на плаву або розвиватися. Існують непорозуміння у головного лікаря з представниками міської влади ще з питань страхової медицини, а також щодо створення та роботи територіального медичного об'єднання. Тож, це лише перші кроки, які вкрай необхідні для успішної роботи Покровського госпітального округу. У подальшому ще потрібно вирішувати питання реформування госпітальних відділень, їхньої трансформації тощо. Водночас, на думку Сергія Леонідовича, на базі Покровської центральної районної лікарні проведена велика підготовча робота до старту реформи. За ті роки, які я руководив цим учрежденням, було створено дуже хорошие, приемлемые условия для поступления, финансирования из СССР. В первую очередь это наш перинатальный центр. Потом это инфаркты, инсульты, это острые случаи. Я считаю, у нас тоже для этого есть приемлемая база. А самое главное, у нас есть компьютерный томограф, который работает, он государственный, и он работает в стационаре. Використовуючи попередньо визначені критерії відбору, фахівці міжнародної організації ЄС ПРООН обрали лише два госпітальні округи в Донецькій області, які вони підтримуватимуть в галузі охорони здоров'я. І наш Покровський округ у цьому числі. Підключаються спеціалісти міжнародного рівня і наші місцеві, тобто ті, які могли б дати більш чітку інформацію. Участвують департамент, участвують однозначно на рівні обласної адміністрації. Тобто хороша, важлива робота. Вони обіцяють до кінця року зробити проєкт, ну, октябрь-ноябрь, щоб ми могли вже війти в нову життя, скажімо так, більш підготовлені. Сергій Леонідович зізнається, неважливо, на якій посаді він залишиться. Головне, аби у нашому місті реформа вторинного рівня стартувала вчасно і без проблем. Хоча своє усунення з посади він вважає неправомірним і вже звернувся до суду. Юридичний казус вийшов. Мені призначили на цю должність. Ну, не звільнили, а припинили обов'язки. Відповідно, людина, яка зараз знаходиться, можна сказати, на моєму місці, на неї поклали обов'язки. Опять же, человека не призначили. Ну, тобто вона виконує обов'язки, а ви ще головний лікар.
Ну, в Министерстве юстиции висит в том, что да, керівник предприятия я, вона голова ликвидационной комиссии, опять же, по распоряжению местной влады. Хотя, ну, опять нюанс, да, меня назначала сессия, депутаты голову ликвидационной комиссии, а поменяли потом на местном уровне. Ну, это уже, как говорится, вопросы, опять же, к юристам, может быть, к органам, не знаю.